Пресвятає Владичице Богородице, світло затемненої душі моєї, надії, покрово, утіхо, радосте моя. З острахом і любов'ю, припадаючи до чесної ікони твоєї, молюсь тобі. Ти, що породила світи, стемни і просвіти мої мислені очі, серця. Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене через гріх на смерті засудженого. Ти, милостивого Бога, милосердна мати, помилуй мене і дай мені жаль і каяття в серці і покору в думках моїх. О, пречистая Діво Маріє, і помічниця покривджених, зневірених надія, убогих заступниця, засмучених утіха, зголоднілих кормителька. О, всемилостива Владичице, Діво Богородице, піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу і поводі, і вогню, і меча, від нападу ворожого, від наглої смерті, від повітря згубного та всякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я рабам твоїм. Сонячного світла, о чудотворну Діву Марію в піснях величаємо. Радуйся, Мати Божа Діво пренепорочна, радуйся, найсвятіша усіх святих. Радуйся, Мати Зорі незаходимої, радуйся, бо тобою відчинено рай. Радуйся, премудрості Божої заступниця, радуйся, стримниця життя невичерпана. Діво Маріє, у величнім храмі слави твоєї і на всіх просторах.